Я вам можу сказати, дивіться, по черзі. Росія виглядає вкрай жалюгідно. Від того, що Київ за 3 дні, зараз вони телефонують американському президенту, до речі, вони ж воюють в Україні з американським імперіалізмом, а тут вони телефонують і просять, дайте, будь ласка, провести парад. Уйміть цю Україну, ну, будь ласка, ну як це, ну дайте допровести, ну некрасиво виглядає. Це можна жартувати на цю тему, але це показує, що вони просто розуміють. Вже гарантії того, що парад вдасться без вибухів, без того, що Туапсець прилетить до Москви, без всього іншого ніхто не може дати. Більше того, Україна зробила величезний крок вперед і дійсно показує, що може проходити і скрізь ППО, і досягати цілі. Це перша історія. Друга історія. Для Путіна дуже важливий парад. Дуже важливий. Навіть без техніки, навіть це все одне якесь таке заспокоєння для нього особисто і показ його, скажімо, васалам, що, бачите, в мене все під контролем. Це свято, воно нікуди не дінеться. І якщо не домовитись і скасувати парад, то це буде перша причина, щоб сказати, а цар-то не справжній. І от зараз відбувається найцікавіше. Це, мабуть, найкраще оці звернення до України або залякування, або прохання. Різні варіанти. Вони весь спектр використовують. Найкраще описав російський письменник Дмитро Биков. Бандерівці, убийцы, людоеды. Нам точно обращаться к вам, но, блядь, нам надо провести парад победы. Нельзя ли в это время не стрелять? От це, мабуть, найкраще резюме. Ну, тому що це правда, це для них це трагедія. І тут відбувається найцікавіше. На Росію стягують майже все ППО, яке тільки можуть. Знімають ППО навіть з Чебоксар, і як тільки зняли звідти, туди прилетіла ракета і дрони. Знімають з інших місць, і туди теж прилітає. Україна почала домінувати в цьому питанні. І тут я, хоча я є доволі жорстким критиком влади, хочу сказати, те, що Зеленський запропонував перемир'я з 5 травня на 6 травня, раніше на декілька днів, це дуже правильна історія. Те, що режим тиші починається в ніч з 5 на 6 травня, це те, що я раніше казав. Це перехоплення ініціативи. І тут не просто я підтримую це рішення, а це варто звернути увагу. У росіян зараз шпагат. Якщо вони не погоджуються, 9 травня їм ніхто не гарантує, це зрозуміло. А якщо погоджуються, по-перше, вони йдуть на умови України, а по-друге, і це головне, це показ того, що всі балачки, що вони не можуть закінчити, це виключно балачки. Коли їх припирає, вони закінчують будь-які дії. І от тут зараз важливо, що відбудеться вночі. Після цього можна буде казати про, можливо, навіть новий етап. Не в переговорах, ні в чому, в процесах. Бо Україна вперше за весь час фактично перехопила ініціативу. Подивимось, що з цього вийде. А як ви думаєте, чому їм у цьому не допоміг навіть Трамп? Трампу не до них. Просто не до них. Йому не цікаво зараз. Повірте, говорячи з деякими обізнаними джерелами на Вашингтонщині, я чув, що Трампа вже зараз Іран турбує тільки скрізь призму одного питання. Вибори. 3 листопада в Штатах пройдуть вибори в парламент, і всі останні соцопитування показують, що республіканці можуть втратити не одну палату, а обидві, і це для них трагедія, катастрофа. Бо далі може бути все, що завгодно, навіть імпічмент Трампу. Хочу нагадати, десь півроку тому Джонсон, спікер Палати представників, сказав про те, що якщо демократи виграють Палату представників, вони гарантовано будуть ініціювати імпічмент. І тоді строк Трампа може бути обмежений 2 роками. І це факт. Трамп це розуміє. Республіканці теж розуміють. Війна в Ірані, яка зараз підняла великий галас і не дала Трампу отримати бажаний результат, який він отримав у Венесуелі,
зараз показує головне. Йому треба вирішувати внутрішні питання, а внутрішніх питань величезна кількість. Зірвана міграційна політика, яку він демонстрував, і вбивство американців міграційною поліцією не дало йому плюси. Ціни, ну скажімо, не найкраще, ціна на нафту піднялася і ціна на паливо теж. Все це показує головне. У Трампа своїх проблем вистачає. І тут телефонує Путін. Той самий Путін, який завадив Трампу отримати Нобелівську премію. Розумієте, Трамп нарцис. Нарцис з відчуттям власної величі, мабуть, зі штат Техас, хочу нагадати, найбільший штат Америки. І він каже, той мене щось телефонує, просить. Коли я його просив, чому він не робить? Так, хай стоїть в черзі, чекає. Це не тому, що він якось погано ставиться до Путіна, чи що. Йому просто це не цікаво. Я завжди казав, Трамп не є проросійським, проукраїнським, або навіть проамериканським. Він протрампістський. Він цікавиться власними інтересами, власними цілями, власним баченням. І саме тому йому байдуже на прохання, які сьогодні не вписуються в його порядок денний. А це дійсно йому не цікаво. Ані йому, ані його оточення. Бо вони сьогодні сконцентровані на тому, як утримати владу. Більше того, через деякий час вони повернуться до Путіна і скажуть, бачиш, ти звертався, а ми не змогли допомогти. Але ми ж тобі пропонували, давай закінчувати цю байду. Бо зараз ти знову не погодишся, а потім буде гірше. І Путін буде вже думати. Тому на Трампа він вже не сподівається. Як і не сподівається на те, що Україна не буде намагатися бити по Москві. Тим більше, що у Зеленського є вагомий аргумент, чому треба бити. Йому треба якось завгодно відволікти від скандалу з плівками Міндіча. Ми про це поговоримо. Ні, бити будуть, йому треба. Навіть якщо просто будуть десь в Москві, не на Червоній площі, але влучання будуть, повірте, це відволіче частково увагу. Хоча все одне, потім президент вимушений буде відповідати на запитання. Ми цю тему обов'язково проговоримо. Зараз закінчимо з Трампом, тому що РБК Україна з посиланням на свої джерела в українській владі пише про те, що Сполучені Штати готують нову спробу тиску на Україну, цього разу через пропозицію зняти санкції з Росії в обмін на перемир'я без жодних гарантій для нашої сторони. В принципі, також Політіко писало, що Україна готується до того, що перемовини з Росією можуть взагалі далі йти без Сполучених Штатів. Це реально в принципі? Дивіться, перемовини без Сполучених Штатів і Європи призведуть до катастрофічних наслідків, якщо Україна починає це робити. Ми вже бачили неодноразово, що відбувалося, коли під контролем Зеленського проходили такі перемовини. Якщо хтось забув, нагадаю, Стамбул. І на цьому можна ставити крапку. Без допомоги переговорників, які будуть фіксувати домовленості, без підтримки наших партнерів, це буде не найкращий варіант. Більше того, це величезне поле для маніпуляції Росії і для того, щоб вони досягли, скажімо так, більш бажаного для них результату, ніж ми. І досвід і розуміння. Я дуже добре пам'ятаю, як українська делегація під керівництвом Єрмака постійно сідала в калюжу. Але як тільки готували цю делегацію британці, пригадайте, коли в Саудівській Аравії була зустріч, як тільки вони казали, що можна казати, чого не можна казати, як треба поводитись, після цього був отриманий перший раз за весь час результат. Це говорить і про досвід, і про фаховість, і про багато ще що. Тому тут, якщо хтось сподівається, що може без партнерів провести переговори, провести можна. Питання, який буде результат. І хто буде гарантом того, що Росія виконає свої домовленості? Володимир Олександрович Зеленський, Андрій Борисович Єрмак, може Давид Арахамія, а може Тимур Міндіч? Хто буде гарантувати? Якщо жоден з них не може прогарантувати домовленості, які будуть досягнуті з росіянами, то який сенс в цих переговорах? Просто зустрітись і поговорити? Більше того, знову підпишуть щось таке, якщо було у Стамбулі, а потім будуть казати, ні, це інше, це взагалі все не те, там нема остаточного затвердження. Тому я не дуже вірю в те, що можуть бути ефективними переговори між Україною і Росією без посередників.
На жаль, тим більше, що є ситуація, при якій ані Росія, ані Україна поки не може домовитися через політичні причини, тільки через політичні. Тому не вірю. А от те, що може початися зараз новий етап переговорів, вкрай вірогідно, тому що, ще раз кажу, вибори в Сполучених Штатах і кінець тої самої 10-ї війни Трампу може допомогти. Більше того, якщо хтось вважає, що Трамп забув про Нобелівську премію, попри те, що він заявляв, пам'ятаєте, заяви, не звертайтесь до мене про Нобелівську премію, я не хочу, щоб мене номінували. Він живе цією ідеєю. Живе для того, щоб сказати, не один Барак Обама, якого він щиро не любить, отримав. Він хоче, скажімо так, вгамувати оту спрагу, яка в нього є. І він єдине, чого дійсно жадає, це отримати за те, що він закінчив війну якусь таку, яка би могла йому дати це, гарантовано. І в закінчення війни Росії проти України якраз дає таку можливість. Про це йому вже казали. Тому він буде одночасно працювати з 3 причин і може досягне синергії. Перша причина – вибори, нічого іншого. Друга причина – це отримання Нобелівської премії. А третя причина – якщо це буде досягнуто, це розв'язує йому руки для того, щоб співпрацювати з Росією і заробляти гроші. Є 3 причини. Кожна з них вагома по-своєму. Але те, що він буде намагатися це реалізовувати по максимуму зараз, ближче з червня, це велика вірогідність. Європейська розвідка зараз пише, що головна загроза для Путіна, в принципі, це не Україна, не НАТО, а можливо, російський Радбез. Путін дуже боїться державного перевороту, замаху, і головним заколотником називає європейська розвідка Сергія Шойгу. Ви як дивитеся на те? Кужугетович реально може якусь табакерку Путіну влаштувати? Дивіться, Шойгу не зможе. Як не зможе і знайти якийсь жовтий шовковий шарф. Не зможе. Але те, що на нього спрямували зараз фокус уваги, це навмисна історія. Те, що як вкинули це теж навмисно. Те, що Путін буде реагувати, бо він знаходиться в полоні своєї параної і підозрює всіх, це теж правда. Якщо також додати, що найближча людина, Цаліков, яка була до Шойгу, затримана під слідством, в нього конфіскують на 7 мільярдів рублів майна, то це говорить, що порушена стара домовленість про те, що відсутній буде напад всередині еліт одна на одну. Окрім того, відбувається процес дуже цікавий, на який варто звернути увагу. Під ударом люди з орбіти Кірієнка, першого заступника адміністрації президента Росії. Це теж внутрішня інтриганська боротьба. Там людей відстороняють від тендерів, перевірка з боку ФСБ, величезні проблеми, затримання, декого вичавили з Росії. Тому те, що еліти всередині незадоволені, це 100%. Під час війни в Росії з'явилася величезна кількість дуже багатих людей. Дуже багатих. Війна збагатила їх. Але загальна кормова база зменшилася. І зараз на тлі всіх процесів починається такі внутряки, коли вони починають поїдати один одного. І велика кількість, по-перше, не задоволена таким процесом. По-друге, вони бояться, що сьогодні Шойгу і Кириленко, а завтра вони. І чи не варто божевільного діда вже відсторонити? Тому припущення, скажімо так, західних розвідок ґрунтується на дійсно тому, що обговорюють в Росії. Я дивився деякі звіти, які в Європі, скажімо так, представляли окремим спільнотам, і в них дійсно є обґрунтування того, що в Росії з'являється фронта. Незадоволені еліти, до речі, з найближчого оточення Путіна, які сьогодні сконцентровані на тому, щоб навіть не
утримати владу, а для того, щоб не потрапити під прес репресій, які от-от можуть розпочатися. Бо ознака цих репресій вже всі бачать. І ситуація Шойгу і Кириленко багатьох лякає. Тому може бути все, що завгодно. Я думаю, не табакерка і навіть не шарф, а щось схоже з історії з Хрущовим, який поїхав на дачу і залишився пенсіонером союзного значення. Все, так все і було. Ні, може бути історія з Берією, який вважав, що буде наступним після Сталіна, але потім був просто закинутий в камеру і розстріляний. Російська і радянська історія знає багато моментів, як це вирішувалось. І Путін це розуміє. Те, що він вже всіх задовбав, навіть найближче оточення, бо вони перелякано не знають, що від нього чекати. Це факт. Те, що сьогодні злили через ЗМІ для того, щоб, може, підштовхнути Путіна до якихось дій, а це може запустити принцип доміно, тому що перелякана челядь, коли побачить, що робить Путін, може прискорити свої плани. Велика кількість людей каже, що червень-липень може стати тим моментом загострення в Росії, які описують європейські розвідки. Але хочу звернути увагу, ця інформація одночасно з'явилася в різних джерелах. З'явилася в тих самих джерелах, через які попереджали Україну про повномасштабне вторгнення. Тож інформація аутентична, а найцікавіше, що, скоріш за все, має не просто обґрунтування, а й фактаж. І оце говорить про те, що процеси йдуть. Чи реалізуються вони? Не знаю, бо в Росії працює дуже активно не лише ФСБ, а й ФСО, Федеральна служба охорони, про яку у нас не дуже багато хто знає. І вони вичищають це, вони спостерігають, вони ведуть спостереження, вони намагаються уникнути цієї ситуації. Тут питання в іншому. Хто погодиться стати тим тригером? І чи вдасться в них? Бо на Росії бували заколоти, які закінчувались нічим. Ми це теж пам'ятаємо. Просто вже, бачите, тут проблеми вже в ядрі режиму починаються, вже про це пишуть відкрито. А що вже казати про цю довкола Шушару, там всякі Боні, пропаганди, Сіманьян, що вони вже всі кажуть про якогось преємника, що там Путін, якось вчиняє не так, як подобається росіянам, якісь утиски, інтернет, які їм не подобаються. А це нормальна ситуація. Дивіться, по-перше, це намагання стравити пар. Є такий маркер, на який я звертаю увагу вже багато років, називається він Comedy Club. Як тільки там дозволяють жарти в бік влади або в бік чиновників, в бік Путіна майже не дозволяється. Так от, як тільки дозволяється, наприклад, об'єктом жартів стає Медведєв, Шойгу, хтось ще, значить, влада помірила і побачила, що напруження зростає, треба якось спустити пар. Спускають саме через подібні результати. Через блогерів, через заяви і показують, бачите, не так все погано, у нас є демократія, у нас можуть говорити. Правда, тільки ті, хто узгоджені з владою. Хоча бувають і інші випадки. Наприклад, та ж сама Вікторія Боня. Вона просто технічно спаразитувала на проблемах, які є в Росії. І це дійсно спрацювало, привернуло до неї увагу. Але ви, якщо бачили, вони вже замирилися навіть з Соловйовим. Вже все добре. І вона звертає увагу, що це бояри погані, а цар-то в неї хороший. Царем-то вона задоволена, і вона вважає, що царю треба про це розповісти, що все погано, що людям треба повернути оцей інтернет і все інше. До речі, інтернет – це дуже цікава історія. Чому в інтернет зник в Росії, мобільний інтернет, а саме найбільше зник в Москві в першу чергу? Тому що Путін справді перелякався, що його вб'ють, використовуючи мобільний інтернет. В ефірі у Соловйова, Соловйов Лайв, прес-секретар і прес-офіцер армії оборони Ізраїля Цахал Анна Уколова сказала такі слова, коли її запитала, ви що дійсно знищили російську верхівку через Wi-Fi і все інше? Вона сказала, ми використовували мобільний зв'язок, прилади і БПЛА. І ми можемо знищити будь-кого, хто є ворогом Ізраїлю або
вороже ставиться до нашої країни. І додала: я сподіваюся, ви не плануєте бути нашими ворогами. Вона так пожартувала, що у Соловйова почалась епілепсія прямо в ефірі. І майже зразу після цього по Москві почали відключати інтернет. Це не збіг обставин, не співпадіння. Бо ФСО попередила, ізраїльтяни дійсно можуть. Якщо ізраїльтяни можуть, у американців є така технологія. Якщо у американців є така технологія, а хто гарантує, що українцям її не передадуть? Параноя просто неймовірного рівня, але це призвело до результатів. І от ми зараз спостерігаємо, як росіяни найбільше незадоволені не тим, що ціни зростають, хоча вони і цим не задоволені, не тим, що утиски свободи якісь ще. Ні. Їм відключили мобільний зв'язок. Вони не можуть викликати якесь Яндекс.Таксі. Вони не можуть викликати замовника, який доставку піци. Вони не можуть подивитися карти. Це викликало от той самий ефект, який ніхто не очікував. Але Путіну байдуже. Він боїться. І через свій переляк він готовий не відступати від оцих утискань. А от росіян це почало дратувати. І це теж добре, бо на це можуть спиратися заколотники. І через це можуть отримати підтримку. 22 хвилини майже ми в ефірі, ми рухаємося далі. От 4 травня ми бачили, як дрон Firepoint прилетів майже в центр Москви, там за 6 кілометрів від центру, як порахували ЗМІ. Цієї ночі Фламінго палить завод у Чебоксарах, який виробляє там дрони, компоненти для ракет. Все це відбувається на фоні корупційного скандалу в Україні, де згадується і ця компанія. Так, з одного боку дрони палять, працюють, з іншого боку, схоже, за них платять дружними схемами. Що скажете? Років 25 тому один з керівників УБОЗ, управління по боротьбі з організованою злочинністю міста Києва, мені сказав: якщо злочинець, вбивця, рекетир або гвалтівник допомагає бабці перейти дорогу, або рятує дівчинку, знімаючи її з гілки дерева, це не робить його не злочинцем. Це добре, що він зробив гарну справу, але за злочини треба відповідати. От, мабуть, це найкраще ілюструє. Якщо є результати, це супер, це дуже добре. Але якщо ми бачимо, що завдяки корупційним схемам створена компанія, яка отримувала, ну скажімо так, гроші з бюджету тільки тому, що Вова на місці сидить. Це ж пряма мова, яку ми всі вже прочитали і дізналися, і те, що ну просто нас всіх розірвало. Бо коли Цукерман каже в спілкуванні зі Фурсенко, що ця діяльність може закритися в будь-який момент, а Фурсенко йому відповідає: я так понимаю, что пока Вова как-то на месте мы будем жить, говорить тільки про одне. Вони одночасно зробили схему, на якій заробляли нечесно, м'яко кажучи, і незаконно, використовуючи службове положення, корупцію і далі, не вкладали гроші в КБ «Луч», КБ «Південне», створили власну компанію, вклали туди величезні гроші і, використовуючи, знову кажу, служебне положення і корупцію, досягали якогось результату. Але ж питання навіть інше. В іншому діалозі Цукерман каже про те, що нам важливо як можна більше запускати, не влучати, не бути ефективними, ні, запускати. Бо за кожен запуск вони 25% чистого прибутку кладуть собі в кишень. Якщо запуск був на 100 мільйонів доларів, то 25 мільйонів доларів вони кладуть собі в кишень. Якщо запуск був на 1 мільярд доларів, то вони кладуть в кишені собі 250 мільйонів доларів чистого прибутку. Те, що жоден дрон, наприклад, тоді не влучив, або влучив 1, чи 2, чи 2 ракети, бо всі вже відомо, журналісти писали про те, що з 23 ракет 6 долетіли до Росії, а 2 тільки влучило, але долетіли 6, а за тих, які впали десь незрозуміло, ще щось, нікого не хвилює, за них ці отримали теж гроші. Так от, це менше ніж 10% у підсумку 2 ракети влучили. Так от, нікого не хвилює результат. Хвилює інше, що за 23 ракети 25%
у кишені. І оце найважливіше. І це була головна мета. Це перше. Друге, маєтки, династія. Коли президент воюючої країни, а ми розуміємо, що це президент будує, і Андрій Єрмак, і Міндіч, і Чернишов, бо плівки про це говорять, і приїжджає на об'єкт головний охоронець президента, і є інші докази, і все інше. Так от, коли він так робить, із цих грошей на Міндічиних, які, до речі, в його декларації не показані, будуються такі маєтки, то це говорить про одне. Кожна цегла в тому домі замарана кров'ю українських захисників, які не отримали захисту, автівок, дронів, ребів, рерів, потрібних бронежилетів, все, що потрібно, що могло їх врятувати, НРК. А замість цього хтось побудував собі басейн, причал, намив собі ще територію. І це під час війни. Коли мені хтось розповідає, так це ж показує, що президент буде жити далі в Україні. Ні, він хоче царювати далі в Україні, як Лукашенка або той самий Путін. І коли він робить отак, це показує, що він впевнений, що йому вдасться бути царем. Бо він добре розуміє, що він скоїв. Дуже добре. І саме тому він не хоче втратити владу, і саме тому він розуміє небезпеку. І саме тому він намагався позбавити НАБУ і САП незалежності. І саме тому ми спостерігаємо весь цей кошмар під час війни. Бо всі ті гроші, які вони наміндічили або збаканили на енергоатомі, на Фаєрпойнті, на інших схемах, могли бути залучені до підняття обороноздатності країни. І тоді менше б дронів прилетало би, менше шахедів прилетало б по українських домівках. Менше б українців загинуло. Винні у всьому росіяни. Але те, що сприяли в цьому ті люди, які займалися корупцією, бо корупція справді вбиває. Бо коли їх гроші корупційно витягають з бюджету і кладуть це в кишеню, замість того, щоб ці гроші йшли на оборону країни, гинуть справжні люди. А хтось купує собі маєток. Хтось купує маєток в Лондоні, хтось купує маєток собі в Італії, а хтось ще добудовує собі ще один маєток не лише в Дубаї, а ще й в династії. І от про це варто не забувати. І, як там кажуть, за добру справу треба казати дякую, а за злочин треба карати. Міндічгейт і санкції проти Богдана пов'язані між собою? І загалом от такий крок в сторону Богдана – це помста чи це дійсно піклування про національну безпеку? Давайте по черзі. У Богдана з Зеленським погані стосунки. Вони розсварилися після звільнення, коли Зеленський повернувся з Оману. Він зняв Богдана і призначив Єрмака. Я не знаю, в мене немає ні доказів, нічого іншого, чи стала така рокіровка результатом оманських домовленостей, але це відбулося. Далі. А після цього був конфлікт. Ну, тому що Богдан допоміг Зеленському прийти до влади, а потім тот його викинув. І, звісно, вони в конфлікті. І це зрозуміла ситуація. Але Богдан при цьому, і він про це написав, взяв на себе таке джентльменське зобов'язання, скоріше угоду, не чіпати Зеленського, він мовчить, бо знає він дуже багато. Але сказав, що анафема закінчилась. Аскеза закінчилась, він якраз написав. Бо анафему якраз намагаються накласти на Богдана через ці санкції. Але знаєте, я можу сказати інше, я боюся за те, що Богдан накладе санкції на Зеленського, коли відкриє рота. А що він розкаже? А це може знати тільки Богдан, але знає він дуже багато. І він може розповісти те, про що інші не знають. І оце буде найцікавіше. І довіра до цих слів буде, бо більше за все я впевнений, що в нього є ще й докази. Але тут інша історія. Президент накладає санкції на Богдана на 10 років. Нібито за те, що він допоміг витоку цих документів. На 10 років. На Міндіча за все, що він скоїв, на 3 роки. Всі розуміють. Він прийняв рішення під емоційним впливом. Це емоційне рішення. Це рішення через свою ненависть, через злобу, через страхи, ще як завгодно. Помста. Це може бути.
але емоційно. Президент не має права на емоції. Президент воюючої країни взагалі не має права на подібні емоції. Які ще рішення він приймає під впливом емоцій? Ми пам'ятаємо, що Зеленський Залужного звільнив саме під впливом емоцій. Він боявся, що той став його конкурентом, він ненавидив його за те, що в нього була величезна повага від суспільства більше, ніж до Зеленського, і він розумів, що рейтинг довіри до Залужного зростає, і тому з переляку звільнив його. Це не допомогло, рейтинг залишився, довіра залишилась. Більше того, Залужний сьогодні не просто кандидат номер 1, а він виграє в одні ворота у Зеленського на виборах, якщо їх проводять зараз. Але це було емоційне рішення. А рішення про підписання угоди про корисні копалини, чи могло воно бути під емоційним впливом? Бо він казав за декілька днів до того, що ніколи не узгодить це рішення, поки там не будуть безпекової гарантії. Але безпекових гарантій не було, а в Київ приїжджав генерал Келох і привозив якісь теки, кажуть, з компроматом на найближче оточення Зеленського і на самого Володимира Олександровича. Знову не знаю, правда чи ні, це моя особиста думка, вважаю, що так, бо саме після цього він погоджується на те, щоб Свириденко підписала, і більше того, там є таємні пункти, з якими навіть не знайомять депутати Верховної Ради, кажучи, ви головне проголосуйте, а потім розберемося. Ми все вам розповімо. Ніхто нічого не розповів, і що там є, ніхто не знає. Але щось мені здається, що такі рішення можна проштовхувати тільки з переляку. Я не знаю, що показали Зеленському, але перелякався він помітно. Тому оці санкції показують нестабільність Зеленського, його неадекватність, те, що він не в ресурсі, я би сказав так. А головне, це бачать наші вороги. Росіяни аналізують Зеленського. І я впевнений, що їм подобаються неадекватні дії Зеленського, який, відчуваючи себе царем, накладає санкції не тому, що це потрібно державі, якось допомагає, а тому, що він хоче комусь помститися або має на це повноваження. Це вже не президент, це вже цар, який грається в те, що він хоче. І його гра може бути дуже катастрофічною для країни. Ну, дивіться, минулого тижня з'явилася ця нова пачка плівок, там вона з'являлася там через день, публікувалися нові розмови. Мовчало НАБУ, мовчало САП, мовчав президент, крім рішення по Богдану. От у нас новий тиждень, ТСК збирається. Що ми побачимо далі? Чи побачимо ми якісь заяви по цій справі від влади? Чи побачимо ми якісь підозри до можливих нових фігурантів? Ми побачимо нові витоки, я можу вам гарантувати. Більше того, в Офісі президента бояться, що з'являться відео, про яке вони добре знають. Тому вони не коментують. Відео, яке, якщо сьогодні Зеленський вийде і скаже, я не знаю, хто такий Вова і Андрій, я не знаю, чия це династія, ми взагалі це конфіскуємо, передаємо армії, а вони зроблять з цього дитячі будинки. Уявляєте собі таке? Ні? Правильно, бо йому своє страшно віддати. Всі розуміють, чи є це, хто такий Вова, хто такий Андрій. Але я впевнений, що Зеленський тому і мовчить, бо знає про відео і розуміє, що якщо він зараз вийде і скаже, це брехня, це не моє, а далі як козир, це як гра в дурня. Знаєте, коли ти тримаєш, підкидаєш карти і чекаєш, поки тобі людина поб'ється потрібною тобі картою. А та людина вже розуміє, що відбувається. Тому тримає паузу. Це як у Сомерсета Моема в театрі. Доріс, тримайте паузу. Чим більше акторка, тим більше пауза. Він намагається грати в це. Але так не працює. Йому ніхто це не забуде. Він сподівається перебити інформаційними якимись там подіями. Обіцянка. 400 тисяч кожному, хто буде на ЛБЗ. Мені військовий каже, так у нас зараз, щоб 70 тисяч отримати, треба на цього ЛБЗ жити там зранку до ночі. А це неможливо. Тому 400 тисяч – це трендьож. І, до речі, запитують вони, а де друзі президента? Його бізнес-партнери, колеги, де його оточення, яке вже не має посад, але і досі не в армії і не приєдналося до ЗСУ. Військових цікавить, коли президент в минулому році восени казав на запитання, коли буде демобілізація, він що сказав?
Коли переможемо Путіна, туди буде демобілізація, всі будуть демобілізовані. А зараз вже в цьому році ми будемо демобілізувати. Кого? Кого він буде демобілізувати і як? Мені дуже цікаво. І чи його друзі особисті, бізнес-партнери, колеги замінять цих бійців, які сьогодні на нулі. Демобілізація потрібна, але для цього треба тотальні зміни в мобілізаційному процесі. І для цього Зеленський повинен виходити до суспільства, закликати мобілізуватися своїх прихильників і працювати в цьому напрямку. А він цього не хоче робити, бо це вбиває його рейтинг. І тут найцікавіше. Він знову робить гучні заяви, які не буде виконувати, і всі це розуміють. Ще й пропишуть так, щоб неможливо було виконати. Пам'ятаєте 3000 ракет до кінця 25-го року? Обіцянка була, ракет не було. А пам'ятаєте чудову обіцянку, якщо в Києві буде блекаут, то і в Москві він станеться. І цього не було. Але якщо хтось думає, що це тільки технологія останнього часу, ні. Можу нагадати. До того були травневі шашлики, які кровавим комом стоять в горлі України. А до того він обіцяв, якщо хтось забув, вакцину, українську вакцину від коронавірусу, на яку навіть виділяли гроші. Де та вакцина? Схоже, там, де є 3000 ракет разом з блекаутом. Тому зараз намагаються просто перебити гучними заявами, обіцянками, обстрілами Москви, як завгодно, відволікти увагу. Але мене 9 травня і 10 травня у Зеленського на якійсь прес-конференції запитають, хто такий Вова, чи знали ви про ці будинки, чому ваш охоронець, особистий керівник вашої охорони приїжджав і що там відбувалося? Звідки ці гроші? Чому вони не відображені в вашій декларації? Запитань буде багато. Мені б хотілося, щоб до 10 травня НАБУ і САП порушила омерту мовчання, яку вони чомусь тримають. І просто сказали, плівки або ці роздруковки автентичні чи ні. Бо те, що ми спостерігаємо, нагадує, що НАБУ і САП бояться порушити якісь угоди з Офісом Президента. Інакше я це сприйняти не можу. Бо вони повинні вийти і сказати, так, це дійсно автентичні роздруківки. Або сказати, це все брехня, нічого такого не було, і тоді всі питання знімаються. А вони теж тримають паузу. Ми побачимо.